А ти куди зібрався? А який сьогодні день? Який? Я від ГУЛ бронював. На 3 дні. Ви самі підписали. Бо сімейні обставини. Та які обставини? Неділін в Інтерполі. Ти мені потрібен. Сестра. Щось вдалося дізнатися? Є наводка на притон, у якому нібито її тримали 5 років. Артем. Вона ж дуже давно пропала. Ти розумієш, що це означає? І що? Мені тепер сидіти, склавши руки, чекати? Я хоча б могилу можу її знайти? Ой. Хай щастить, синку. І постарайся не перетворити там усе на руїну. Розберемось. У чому затримка? Ми ж домовлялися. Так, Степане Івановичу, ви не розумієте, у мене рандеву з Хасаном, головою великого азійського картелю, спільна операція з Інтерполом, 5 років роботи. Романе, ти працюєш у мене, а не в Інтерполі. Зарплату отримуєш у мене, а у нас масове вбивство. Ти потрібен тут, у місті. Мелешко ознайомить тебе з деталями. Жах який. За що їх так? За віру в краще життя. Усі жертви – гастарбайтери, які їдуть у Європу на заробітки щоразу через різні агентства працевлаштування. І щоразу декорації вбивства групи різні. То сатанинський обряд, то чорні трансплантологи. Почерки надто різні. А чому ми думаємо, що випадки пов'язані? А ми поки що так не думаємо.
Відпрацьовуємо останній епізод. Убивство 4 осіб в Угорщині неподалік від нашого кордону. З чого і почнемо? Ідеї? Піду в Коган, цукерку попрошу, мозок щось зовсім без глюкози не фуричить. Так? Аню, дай цукерку. Макітра зовсім не варить. Пошукай тут. Дякую. От, блін, як же знайти тих, хто стоїть за агентствами-одноденками? Знайшов! Кого знайшов? Цукерку знайшов. Ой, знайди мені студію манікюру. Сил вже нема нігті фарбувати. А зі старою що? Конкуренти заспамили негативними відгуками. Сайт обвалили. Коган, ти геній. Якщо спрацює, я сам тобі нігті пофарбую. Ловлю на слові. А в чому я геній? Щоб знайти компанії з працевлаштування, треба створити компанії з працевлаштування. А щоб зробити хороший манікюр, треба думати як манікюр. Малешко, йди геть, не тринди під руку. Дякую за цукерку. Візьми ще! Спасибі. Коган, ти велика людина. Я все придумав. Ну, як вам? Здрастуй, Слава, я теж радий тебе бачити. Привіт, Ромко, радий тебе бачити. Здрастуй. Хто молодець? Правильно, Славик молодець. Молодець, молодець. Так що тут, я не розумію. Читай. Самотній імпозантний вдівець прикрасить життя зрілої жінки. Слава. Не там. Ворожіння на чайному грибі, приворот, вінець. Ти що? Ну не там же. Продам гараж в індустріальному районі. Слава, ти чого, справді здурів? Та отже, читайте. Я завалив інтернет об'явами свого фейкового агентства. І офіс зняв. І всі газети міські завалив. І радіо. Завтра буду приймати клієнтів. Ні, ну він точно здурів. Ти, Славо, цукерок приїв? Та ні, Степане Івановичу. По-моєму, чудова ідея. Він же перебиває оголошення тих, кого ми шукаємо. Демпінгує просто, Славочко, вони натовчуть тобі пику. Так, і дадуть нам зачіпку. А ми вийдемо на організаторів. А, ну я так і думав. Хто молодець? Славик молодець. Славик молодець. Славик молодець. Ну що, вивчайте брошурку, заповнюйте анкету претендента і надсилайте нам на пошту. Спасибі велике. До побачення. А хлопці, у нас обід через годину тільки. Чи ви піцу принесли? О, непогано. Добрий день. Агентство Євротур. Чим можу бути корисним? Чуєш ти? Зникне назавжди з цього ринку. Ти нам усю клієнтську базу розворушив. Фірма зазнає збитків. Та ви що, приколюєтесь чи що? Це справа всього мого життя, тільки через мій труп. Гешо, відрубайте дебілу пальці, якщо він не напише заяву про закриття фірми. О, а ви знаєте, ви праві. Справа всього життя без самого життя сенсу ж немає. Розумію тепер. Фірма закривається. Дуже приємно. До побачення. Козли. Алло, Ромко. Є контакти. Написали в особисті. Тільки, будь ласка, не упусти їх. Вони мені надто дорого обійшлись. Ображаєш. Вже сів на хвіст. Ну от і все. Попались.
Сергій Чечоткін. Ага. А вам точно треба на будівництво в Євросоюзі? Ображаєш, начальник. По вас не скажеш. Піджачок чи що? Так я його зі жмурика зняв. Я ж цей копач могил. Вчора одного ховали, дивлюсь мій фасон. О, чуєш? Так я можу його віддати в рахунок оплати проїзду. Він баксів 300 затягне. Є пропозиція краща. Від нас працевлаштування, робоча віза і трансфер. А ви? Знаєте, як у давнину вибирали робітників? Садили за стіл і дивилися, хто як їсть. Якщо багато їсть, значить... Пожерти? Ну, пожерти я люблю. Особливо, знаєш, під чвертку. Ну що, чим годувати будете? А зразу видно, що ви хороший робітник. От, заповніть поки що анкету. І коли що, завтра ми з вами договоримо. Вони пропонують ковтнути 45-50 герметичних пластикових капсул з чистим кокаїном. Сорт 3-0. Якщо його розбодяжити, буде ціла партія на 50-70 тисяч євро. І це дуже велика проблема. Якщо капсули розгерметизуються? Ну, проблема зовсім не в цьому. Степан Івановичу, давайте пов'яжемо берег і кінець на тому. Факт контрабанди наркотиків очевидний. Труснемо, і вони заспівають. А якщо не заспівають, ми накриємо тільки одну поставку. Вони змінять схему контрабанди і продовжать далі. І тоді ув'язати це з різаниною ми вже точно не зможемо. Що в тебе за проблема, Неділін? Я таблетками давлюсь. З дитинства. 50 штук не здужаю. Зараз. Ганна Аристархівна, таке питання. У тебе не знайдеться якихось безневинних вітамінів? Ну, таких імунітет підтримати. Так? Ой, чудово. Я Неділіна зараз до тебе відряджу. Спасибі. Давай до Аристархівни. Видасть. І миттю в оперзал. А я пришлю туди Коган. Що ви таке задумали, товаришу полковник? Довірся мені. Надзвичайно сильний аугері інклінаціо ад вомітум сігнум. А? Рефлекс блювотний. У нас у в'язниці якось один зек кнопковий мобільник проковтнув, який йому спільник на побачення приніс. У ньому будильник задзвонив. Так би і не знайшли. Ну, вилучення йшло непросто. О, Ромо! Якщо не йде перорально, то може... Пам'ятаєш у кримінальному чтиві історію про людей... Навіть не думай про це! Боже мій! Ну, ви краще зразу мене пристрельте. Ні, ну нехай. Ну, якщо не можна по-іншому, значить завтра будемо їх брати. Іншого виходу немає. Усе. Спасибі. Моє шанування. І знову здрастуйте. Здрастуйте. Готові? Завжди готовий. Ходімо в підсобочку. Там буде зручніше. Козлина! За кожен грам з тебе Хасан шкуру здаре. Збирай, гаде! Відбій. Повторюю, відбій. Прошу. Ага. Він що, відмінив штурм?
сам не втямив. Міжнародна організація кримінальної поліції «Інтерпол», яка координує діяльність поліцейських органів різних країн у боротьбі зі злочинністю. Дотримується таких принципів. Принцип поваги і дотримання прав і свобод людини. Принцип поваги до державного суверенітету. Принцип забезпечення невідворотної відповідальності за злочини. Оце так трансфер, Паличо. На автобусі до кордону, а далі на своїх двох майже 10 км? Та не бурчити, заради Бога. А місця, які там дивовижні, у нас таких нема. І ліс густіший, і трава зеленіша. А вода... А вода рідкіша, певно. Добре там, де нас нема? Так. Спасибі. Це ж отрута. Може, через ліс? По шосе гак накладається, а так, кілометрів 4 зріжемо до міста. Класно, давайте. Ну, то ходімо. А це що за цятки там якісь? А це GPS-мітки мобільних телефонів нашої групи. Ромчик дістав. Тепер ми можемо стежити за ними в режимі реального часу. Як же все-таки він примудрився їх усі проковтнути? Привал. Можна перекусити за рахунок закладу. Допомагай мені. Ще там є? Ще. А, так, є. Ха-ха-ха.
кожним, народ! Так, відійдіть усі. Це може бути епілептичний напад. Що, все? Так, усе. Що він пив? Це не варіант. Я теж це пив, і всі, і решта теж. Так. Мені треба подумати. Народ, у мене 1/200. Нічого не їв, пив лише газованку. Дуже схоже, що це передоз. Полингуйте координати, щоб тіло забрати. Алло? Чорт. Що? Що таке? Зв'язок пропав. І мітки зникли. Пора підключати кавалерію. Виклик спецзагону? А у мене є ліпша ідея. Важливий дзвінок. Зичу здоров'я, товаришу полковнику. Даденько вас не чув. Капітане, потрібна допомога. Ти ж у прикордонній зоні зараз на роботі, так? Так, от зараз саме спілкуюся з торговцями зброєю. Ні, для вас, Степане Івановичу, я завжди вільний. На зв'язку. Покладу. На чому ми зупинились? А от тепер на землю, хлопці. Як вам не соромно? Ми ж співвітчизники. А ви паскудите нашу країну. Красти зброю – це погано. Більше не будете? Чудово. Тоді я вас полишаю. І не грішіть більше. Повернусь, перевірю. Капітан Змія своє слово тримає. Хлопці, пакуйте їх. Чорт. У мене явний наркотичний прихід. Але я живий. А значить, розгерметизувалися лише кілька капсул. Антидоту немає. От диявол. Вода є? Так. Вода. Тебе як звати? Юля Савіна. А тебе? А мене Сергій Чечоткін. Отче, Юля Савіна, збігай на галявинку. Нарви листя багульника, квіти білокопитника, дивосил жорсткий та гикавки сіро-зеленої. Забудь усе, що я тобі сказав. Нарви усе, що не виглядає як звичайна трава. Навіщо? Патогінний процес розігнати. А, мені, звісно, букети дарували, але щоб навпаки. Іду. Гей, народ, у когось телефон на зв'язку? Ні. Диявол. Дай Змієва на гучний зв'язок. Говорить Анна Коган. Я вивчила капсули, в які пакують наркотик. Роман сказав, що загиблий член групи пив лимонад. Так, я вже в курсі. Капсули складаються з харчового пластику «Екостандарт 5». Він легко розчиняється від невеликої кількості ортофосфорної кислоти, якої повно у будь-якій газованці.
Вони пили всією групою. У них є від півгодини до трьох годин, залежно від кількості випитого, до повного розчинення капсули смерті. Вас зрозумів, пришвидшуюсь. Фу, яка гидота. Давно треба було зав'язати. Добре, що є супутниковий зв'язок. Алло, консула, терміново. Це гід-експедитор. Андрій Павлович Сіров. Ми перебуваємо з групою в лісовому масиві за 5 кілометрів від кордону. У нас масове отруєння. Поможіть! Павлович? Павловичу, тобі зле? Рятуйте! Павловича зарізали! Рятуйте! Треба тікати. Подивись на це. Так, послухай. Ти теж там хочеш бути? Ну, давай подумаємо. Ходімо, будь ласка, Валера, ходімо. Ні. Усе, Павличо, сів твій телефон. Ти йдеш? Почекайте! Почекайте! Втечею ви не врятуєтесь. Та пішов ти! Та можете йти. Валимо звідси. Але так ви помрете, ви це розумієте? Годі нас кошмарити! Біжімо. Заткнись ти, дай людині сказати. А розклад такий. Засоби зв'язку виробили портативною глушилкою. І це дуже хитро придумано, тому що доводить, що серед нас є кріт від наркодилерів. Не слабо, то серйозно? Абсолютно. Усіх нас використовують як мулів для наркотрафіку. Історія з ніби роботою – це повне фуфло. І ми не перша група людей, яку жорстко випатрають по цей бік кордону. Матінко. Зараз нашим слідом уже йдуть наркодилери, і це проблема номер один. Проблема номер два – розгерметизація капсул з наркотою всередині шлунка. І дехто з нас просто не доживе до болісної смерті від ножа і помре від передозування. У всіх нас один шанс – іти в бік населеного пункту. Там є лікарня. Іти нам близько 6 кілометрів. Усі, хто хочуть жити – за мною. Чули, він діло каже. Зайвий мотлох лишайте тут, так легше буде бігти. Ходімо. Ходімо. А як же потогінні трави? Ніколи, Юра. Давай дорогою пропідніємо. Усі готові? Так. За мною, бігом! Часу на відкачування немає. Швидше. Будемо тягти. Допоможи. Давай. Народ, ще одному погано. Чорт. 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 Все. Припливли. Пізно рипнулися. Що далі? А далі, як у фільмі «Сім самураїв». Чорт. 6 самураїв. Значить так. Усі, хто ще може стояти на ногах, на нас чекає бойове зіткнення. Противник озброєний і не збирається нас лишати живими. Тому слухаймо мене дуже уважно. Добрий день. Ви теж на бардівський зліт? От я так подумав. А де всі? Що за...
Юлю, а ти коли Палича знайшла, нікого поряд не бачила? Ні. Я думала, що він спить. А сама де так довго була? Траву тобі збирала. А там поле, квіточки, метелики пурхають. Метелики, кажеш? Ну, гаразд. Розберемось. У нас взагалі шанси є? Приблизно нульові. А ти завжди такий чесний? Звичка така. Співаю, як страшно. Нерви заспокоює. Тоді співай гучніше, дівчинка. Залишайся тут і співай. Чим раніше вони нас почують, тим більше шансів, що хтось із групи не виробиться до початку сутички. Ти почула? Олежа. Чи собі ти шукаєш здобич? Що ж не знаєш ти спокою? Хто запинився? Стріляли? Що знає? Рома живий? Живий, живий. Ну, може, під кайфом, але живий. Поліція і прикордонники вже на місці. Медики в курсі щодо наркотиків в шлунках у групи. Тримайтесь. Дай Рому. Даю. Рома, тебе. Шеф, від бандитів ми відбились, Кротаю Ворохову. Поки відбій. А ти впевнений щодо неї? Юля Савіна. Наглядач від картелю. Усе сходиться. Як тобі це на думку спало? Нічого особистого, лише факти. Які до чорта факти? Ти була ближче за всіх до рюкзаків у мить, коли хтось вивів з ладу мобільники. Це раз. Там що, Олег крутився? Він мертвий. І це два. Ти не пила газованку, бо ж ти знала, що вона розчинить капсули. І це три. Ти ідіот? Я ніколи її не п'ю. Тебе не було в момент убивства провідника. Це чотири. Ти украла і розбила мій телефон. Це п'ять. І нарешті ти вийшла до бойовиків не тому, що ти така смілива, а тому, що ворон ворону око не виклює. І це
Щесть. Я замкнув її в палаті. Хай посидить у наручниках, подумає про щиросердне. Не знаю. Я провів з нею короткий допит. Вона заперечує, плаче. Дуже переконливо. Щось не сходиться. Дай ще один шанс, Ромо. Тобі б в адвокати, Сашко. Добре, поговорю. Все одно протокол складати. Ти живий? Відкачали все-таки. Чудово. А я? Ось. А чого ти сумний такий, га? Всі живі, наркоту взято, бойовики вбиті. Радій, ти 8 осіб врятував. Так, 2 цивільних втратили, а так загинули б усі. 3, Соню. Та ні, ти в цій м'ясорубці зовсім з ліку збився. Я з лікарем розмовляв. 2 цивільних, 5 бандитів. 3 цивільних, Сашко. Хай йому. Що сталося? Я помолився, Саня. Це Олег. Так я його щойно бачив. Так, неприємно було з неї наркоту діставати. Це копи. Без нього ти не вийдеш на Хасана. Заодно. Стій! Хочеш повститися за Юлю? Ти все-таки житимеш. Погано, але житимеш. Тільки якщо скажеш мені все, що потрібно. Я все скажу. Я все скажу. Стояти. Складно лише першу годину, потім втягнешся. Найперше – ремовер для кутикул. Трофімо! Товаришу полковник! Ну що, знайшов? Фальшивий слід. У тому притоні сестри не було. Та й притону самого вже нема. Що у вас? А ми самого Хасана накрили. Ого. Це того самого, за яким Неділін по всій Європі бігав? Так. А де Ромчик? У відрядженні, зі Змеєвим.
була сміливою дівчиною, а я був ідіотом. За Юлю ми покваталися сповна. А ти певен, що Хасан у мінусі? Отрута на Бокеті дуже сильна. Заборонена хімконвенцією за антигуманний вплив на живі організми. У нього будуть години агонії перед смертю. Треба буде Бокет прибрати, щоб люди не постраждали. Жорстко. Не знав, що Інтерпол діє методами радикальних терористів. А де ти бачиш тут Інтерпол?